Доброго вечора усім, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. Спочатку коротко про головне. Громадяни, які працюють за кордоном, повинні задекларувати доходи і сплатити українській державі податок. Про це нагадали у фіскальній службі. 850 гривень – такий штраф загрожує головам трьох тернопільських ОСББ за те, що встановили контейнери для сміття, які зовнішньо не відповідають стандартам. Діти-сироти з Тернопільщини, які розмалювали писанки для Папи Римського, розчулили главу католицької церкви, і він готує для них подарунки. Муніципальні поліцейські Тернополя склали адмінпротоколи на трьох голів ОСББ, які розпочали роздільне сортування сміття. Причина у тому, що зовнішній вигляд конструкції для збору сміття не погодили з управлінням житлово-комунального господарства Тернопільської міськради. Повідомив начальник управління Олег Соколовський. Головам об'єднань співвласників може загрожувати штраф від 850 гривень. Отакий контейнер для сортування сміття мешканці ОСББ на вулиці Будного, 32А встановили на початку квітня із власної ініціативи. Тепер голові ОСББ загрожує штраф за те, що зовнішній вигляд контейнера не погодили із міською радою. Голова СББ на Будного, 32А Тетяна Кулик каже, адміністративний протокол, який склали правоохоронці, не підписала, бо не розуміє, в чому полягає правопорушення. За її словами, контейнер – це невелика рухома конструкція, яку легко пересунути. Як мають виглядати смітники, розповідає, їм ніхто з міської ради не пояснював, тому зробили за власною ініціативою. Приїхала муніципальна поліція, чемно мене покликали і сказали, що ми порушили правила благоустрою в зв'язку з тим, що ми не погодили його місце розташування, зовнішній вигляд і так далі. Але оскільки, як ви самі бачите, зовнішньому вигляду абсолютно, мені здається, нічого не бракує тому зовнішньому вигляду. І оскільки це споруда не стаціонарна, як то кажуть, його можна совати куди хочеш, то ми думали, що це такого резонансу не викличе. Начальник управління житлово-комунального господарства Олег Соколовський зазначає, що контейнери для сортування сміття можуть мати довільний вигляд, але голови ОСББ мають погодити його з міською радою. Проблема, за його словами, у тому, що в цих трьох контейнерах є відділення для збору батарейок і ртутних ламп. На збір таких відходів голови об'єднань не мають дозволу. Ми не проти того, щоб розміщувати різні контейнерні майданчики і щоб обов'язково проводити сортування, але треба дотримувати відповідних вимог, тому що ми кажемо, що наше місто є європейське, що кожен почне ставити де завгодно, як завгодно, і не враховуючи тих вимог, які в нас передбачені правила благоустрою, зрозуміло, що це вже буде десь безлад. Також там є нюанси. Вони хотіли збирати відпрацьовані батарейки, ртутні лампи та інші відходи жовтого переліку, що є вже, які потребують від відповідного вже місця розміщення, які потребують дозволів, які потребують вже масу таких речей, які, на нашу думку, не можна дозволити на прибудинкових територіях. Такі ж контейнери для сміття муніципальні поліцейські зафіксували на території трьох ОСББ Тернополя. Чи оштрафують голів об'єднань, вирішать на засіданні адміністративної комісії міської ради, яке відбудеться наприкінці місяця. По даних трьох фактах на рахунок ОСББ було просто факт зафіксований і оформлений адмінпротоколом і переданий для розгляду на засідання адміністративної комісії Тернопільської міської ради, яка в свою чергу буде вивчати законність їх розміщення там і сам склад правопорушення, чи такий був, чи такого не було. Соломія Струс, Юрій Багрій, новини. На Тернопільщині перерахували пенсії 7,5 тисячам колишніх військовослужбовців та правоохоронців. Понад 6 тисяч пенсіонерів вже отримали надбавку, каже начальник управління пенсійного забезпечення військовослужбовців Василь Дубовий. Середній розмір підвищення – 1310 гривень. Майже для тисячі колишніх військовослужбовців та правоохоронців області розмір пенсії не змінився. Так, колишнім військовослужбовцям та деяким іншим категоріям громадян перерахунок пенсії буде здійснюватись з трьох основних видів грошового забезпечення, а саме посадового окладу, окладу за вислугу років, окладу за військовим званням та процентної надбавки за вислугу років. І виплата буде проводитись поетапно, починаючи з 1 січня 2018 року в таких розмірах. В 2018 році 50%, в 2019 році 75% і з 1 січня 2020 року 100% відповідної суми підвищення. Колишній військовослужбовець Віктор Юськов
має 30 років вислуги. Каже, що після перерахунку отримав меншу пенсію. Пенсійний фонд, всім пенсію нараховано 70% від грошового забезпечення. В мене пенсії 80%, тобто мене на 10% в перерахунку на гроші, це приблизно 1000 гривень менше доплатили. Ціни ростуть, інфляція є, а за 18, 19, 20 рік вона з'їсть ті всі надбавки. Громадяни, які працюють за кордоном, повинні задекларувати доходи і сплатити українській державі податок. Про це нагадали у фіскальній службі. Якщо робота в іноземній державі є офіційною, подвійного оподаткування можна уникнути, подавши відповідну довідку. Обов'язковою ж залишається сплата військового збору. Чи декларують тернополяни свої іноземні доходи і що чекає на порушників законодавства, дізнавалася Богдана Сарабун. Тернополянин Олег Кабашко протягом 4 місяців офіційно працював електриком за кордоном. Фірма-працедавець сплачувала за нього податки польській державі. Чоловік каже, поки що декларацію про отримані доходи не заповнював. Вважає, податки потрібно сплачувати тій країні, в якій працюєш. Я думаю, що людина, яка працює за кордоном, повинна сплачувати податки за кордоном, тому що, приїжджати сплачувати податки в Україні, це мені нагадує якийсь кріпосний лад. Це примушує людей просто залишатися за кордоном, витрачати ті гроші там, і це просто погіршить економічну ситуацію, вони не будуть провозити гроші сюди. Вже тим, що люди гроші провозять, навіть не податковані, сюди витрачають їх тут, з тих грошей сплачується ПДВ, наприклад, і це вже є добре для економічної ситуації. Згідно із законодавством України, задекларувати іноземні доходи мають як офіційно працевлаштовані громадяни України, так і люди, які працюють за кордоном без документів. Адвокат Олександр Рукавець каже, для обох категорій обов'язковою є сплата військового збору. Особи, які працюють за межами України, вони зобов'язані, перше, до 1 травня подати відповідну декларацію. До цієї декларації не повинні подати документ, який підтверджує факт сплати податків в іншій державі. Після чого, заповнивши декларацію, зобов'язані будуть сплатити 1,5% військового збору. У фіскальній службі пояснюють, у випадку, коли людина вже сплатила податок за тими ставками, які діють в іншій державі, то вона має взяти у податкових органах іноземної держави довідку про сплачені суми. І їх буде враховано під час перерахунку в Україні. Завірити довідку в консульстві України. І при цьому при подачі декларації додати таку довідку, що податок заплачений там. При цьому, якщо сума податку буде більша або така сама, як в Україні, то доплачувати не потрібно нічого. Якщо сума податку заплачена в іноземній державі буде менша, то доплаті підлягає лише різниця. Якщо людина, яка працювала і не задекларувала такий дохід, орган Державної фіскальної служби залишає за собою право, відповідно до норм податкового кодексу, самостійно нарахувати податок, і відповідно на таку суму буде нарахована штрафна санкція в розмірі 25%. Також у фіскальній службі зазначають, що на сьогодні Україна має договори про уникнення подвійного оподаткування із 75 державами. Таким чином, при виїзді за кордон громадяни України можуть взяти довідку про сплату податків у своїй державі і не сплачувати їх в іноземній. Богдана Сарабун, Андрій Бодак, Андрій Прокопів. Новини. На Тернопільщині продовжують реєструвати випадки захворюваності на туберкульоз. Лише 12 квітня, за інформацією обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України, до лікувальних закладів звернулося 7 осіб із цим діагнозом. Однак, каже завідувач відділу Тернопільського лабораторного центру МОЗ України Марія Павелєва, це не свідчить про значне погіршення епідеміологічної ситуації в області. Навпаки, за 3 місяці цього року зареєстровано 100 випадків захворюваності на усі форми активного туберкульозу, що є менше, ніж торік. Ми говоримо про те, що реєструються бацилярні форми, тобто де йде виділення збудника у зовнішнє середовище. Відповідно, питома вага бацилярних за 3 місяці – це 67,1. Тобто це є надзвичайно велика. Якщо порівняти з аналогічний період минулого року, це було 53,2 питома вага. Тобто, як ми бачимо, що кількість їх збільшується. Так само реєструються деструктивні форми
За 3 місяці у нас потома вага деструктивних форм – це 56,1%. Тобто це ми говоримо, що кожен другий – це є з деструкцією і розпадом легеневих тканин. Якщо порівняти з минулим, відповідно, аналогічним періодом минулого року це було 36,7%. Тобто, незважаючи на те, що кількість випадків туберкульозу в цілому може і знижується порівняно з аналогічним періодом минулого року, але тим не менше небезпечним є те, що хворі виявляються з бациловиділенням і з деструктивними формами. Поліцейські затримали вандала, який оскверняв могили на Миколинецькому кладовищі у Тернополі. За інформацією начальника відділу комунікації Головного управління поліції Тернопільської області Сергія Крети, злочинець орудував на цвинтарі тривалий час. Під час затримання та обшуку у нього знайшли чимало цінних металевих прикрас і дороговартісний барельєф. Невідомі, скажімо, цілу зиму ходили практично по Великому Миколинецькому кладовищі і викрадали бронзові речі. Значить, вони зняли і голови з барельєфу, і троянди бронзові, і любі деталі, які були на пам'ятках бронзові. Значить, після того, коли ми отримали повідомлення з одного пункту прийому металобрухту, значить, нам вдалося встановити і особу цієї людини, яка їх вибивала. Це був, скажімо так, нещодавно людина, яка звільнилася з місць позбавлення волі. Злодій, який, ну, не маючи за що, грубо кажучи, проживати, ходив, викрадав і приносив їх на один з пунктів прийому металобрухту. Значить, він старався приходити в такий момент, коли не було керівника, коли вечором якось потаємно здати, розуміючи, що рано чи пізно його викривають. На сьогоднішній день порушена кримінальна справа за цими фактами по 185 статті Кримінального кодексу України і проводиться розслідування. Спалах сальмонельозу у дитячому садочку в Збаражі ліквідували. Про це повідомляє прес-службовиця обласного управління Держпродспоживслужби Наталя Грисько. Зазначу, діти і працівники дошкільного навчального закладу захворіли наприкінці березня. Під час спалаху інфікувались 27 осіб. Епідеміологи встановили, що фактором передачі сальмонели були сирі курячі яйця. Наразі завершений комплекс протиепідемічних заходів, всі хворі одужали, каже Наталя Грисько. І сьогодні Збаразький дитячий садочок «Калинонька» відновив роботу. З сьогоднішнього дня відновили навчальний процес в Збаразькому міському комунальному ясла-саді номер 1 «Калинонька». Там уже приймають діток, які були здорові, але були в контакті з хворими. Дітки, які були хворі, приймаються тільки з довідкою про бактеріологічне оце дослідження. Мають бути 3 останніх показника задовільними. Якщо в них не виявлено вірусу сальмонели, то вони тоді приймаються в садочок. У селищі Дружба Теребовлянського району патрульні Тернопільщини зупинили автомобіль із підробленим алкоголем. Про це повідомила прес-секретар управління патрульної поліції в Тернопільській області Оксана Смільська. На гарячому затримали водія автомобіля марки «Міцубісі». Алкогольна продукція, яку перевозив порушник, не мала акцизних марок. На місце події викликали слідчих. 16 квітня близько 17 години патрульні поблизу селища Дружба Теребовлянського району побачили автомобіль «Міцубісі», у якого було вимкнене ближнє світло фар. Відтак вони зупинили його. При поверхневій перевірці даного транспортного засобу виявили алкогольну продукцію без марок акцизного податку, встановленого зразка. На місці події патрульні викликали слідчо-оперативну групу. Також винесли адміністративну постанову водієві за керування транспортним засобом без відповідних документів. Чоловік сказав, що алкоголь йому передали за кордону. Тобто він не має до цього жодного стосунку. Міру покарання для порушника визначить суд. Папський місіонер отець Василь Баглей, який передав папі Римському Франциску писанки від дітей-сиріт із Тернопільщини, повернувся з Ватикану. Отець Василь розповідає, подарунки від дітей, позбавлених батьківської опіки, розчулили главу католицької церкви. Акцію «Писанка миру» в області проводитимуть і надалі. Дітям, які долучилися до розмальовування писанок, передадуть полотна із фотографіями вручення виробів папі. Окрім цього, сироти отримають грошові нагороди. Ідея була насамперед дуже проста – дати дітям щось більше, як матеріальні речі, дати дітям сенс, дати дітям знання, дати дітям милосердя, відкрити в них
те, що вони є в цьому житті дуже важливі Богу, іншим людям. Ці писанки побачив 266-й наступник святого апостола Петра на Римському престолі, це сьогоднішній папа Франциск, який справді десь цим дуже зрадів, бо я говорив йому, що це малювали діти-сироти. А він є дуже до цього вразливий, до речі. Він на це дуже акцентує увагу, до таких каст суспільних, категорій суспільних, які є на маргінесі. Близько десятка мішків зі сміттям. У теплу пору року щодня назбирають прибиральники у популярній відпочинковій зоні тернополян Єлисейських полях. Про це розповідає завідувач парку імені Тараса Шевченка Михайло Лібер. Днями там встановлять додаткові контейнери для сміття. Марта Журавель дізнавалася, чи несуть відповідальність ті, хто засмічує тернопільські Єліся. Адже за такі дії передбачені штрафи. Навіть у будній день в обідню пору на Єлисейських полях у Тернополі відпочивають люди. Вранці двірники усе прибрали. Втім, ми знаходимо пляшки, обгортки, недопалки й інше сміття. Вдень його не так багато, як ввечері, зазначає тернополянин Максим Садівник. Зараз беруться різні компанії, різні люди, і вони після себе не прибирають сміття. Продовжує тернополянин Семен Роздобудько. Пачки від цигарок і в масових кількостях. Завідувач парку імені Тараса Шевченка Михайло Лібер розповідає, у будні дні сміття не так багато, як на вихідних. Чоловік каже, так звані Єліся прибирають двоє двірників. За півгодини їм вдається зібрати усе грубе сміття. Дрібне, таке як соняшникове насіння і недопалки, збирають протягом дня. Тут проблема основна після вихідних, саме більше сміття. Люди дуже сміття, не до урни доносять, розбивають бутилки, биті, всяке скло, сміття багато. Ну, культура така, людей не зробиш, не заставиш. Стежити за дотриманням чистоти у громадських місцях має муніципальна поліція міста. Начальник управління Ігор Максимів розповідає, правоохоронцям важко зафіксувати факт забруднення, адже смітять люди зазвичай у позаробочий час. Для цього муніципалам потрібно проводити відпрацювання для виявлення таких фактів. Людина може там на пікніку бути, а просто-напросто за собою не прибрати після цього. Відповідно, потрібно дочекати цього моменту, що людина буде завершити свою трапезу, піде з місця і залишить це все. Тільки в такому випадку можна буде особу притягнути до адмінвідповідальності. Засмічення недопалками, лушпанням насіння або ж обгортками чи іншими побутовими відходами тягне за собою накладання штрафу на громадян від 340 гривень. Ігор Максимів також зазначив, наразі на Єлисейських полях працівники муніципальної поліції нікого не притягували до відповідальності за засмічення території. Марта Журавель, Андрій Прокопів, Андрій Бодак. Новини. І на завершення про погоду. В Україні 18 і 19 квітня очікується незначне похолодання. Прийде холодний атмосферний фронт, за яким пошириться низька температура повітря. Про це повідомляють у Тернопільському обласному гідрометеоцентрі. У середу, за даними синоптиків, у денні години температура повітря знизиться до плюс 12, плюс 18 градусів. Також посилиться вітер. В найближчі дні погодні умови на Тернопільщині будуть в основному обумовлюватися гребенем антициклону з центру над Німеччиною. Тому істотних опадів ми не очікуємо. 18 квітня північно-західний вітер 9-14 метрів за секунду. Температурні показники вночі коливатимуться від 6 до 11 градусів тепла. Дені становитимуть 14-19 градусів вище нуля. 19 квітня без істотних опадів. Північно-західний поривчастий вітер вранці та вдень до 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від 4 до 19 градусів тепла, денно становитиме 14-19 градусів вище нуля. 20 квітня без істотних опадів, вітер північний 7-12 метрів за секунду, температура повітря нічна буде у межах від 1 до 6 градусів тепла, на поверхні ґрунту подекуди заморозки 0-2 градуси, денні температурні показники становитимуть 13-18 градусів вище нуля. 21 та 22 квітня істотних опадів теж не очікується, і дещо підвищиться і нічні, і денні температури повітря. Нічні температура повітря становитиме 4-9 градусів тепла, денна 16-21 градус вище нуля.
На цьому у мене все. Я бажаю вам гарного завершення дня, хорошого настрою, а головне – мирного і сонячного неба. Побачимось.